Німеччина зірвала постачання Україні бронемашини МРАП. Причина в тому, що FFG, це оборонна компанія, отримує запчастини для цих машин із Сполучених Штатів і лише збирає їх у ФРН. Німеччина пообіцяла поставити Збройним силам України до 400 важких колісних бронемашин МРАП Mine Resistant Ambushed Protected з посиленим протимінним захистом. Відповідний контракт уклала влада України та німецька оборонна компанія FFG під фінансування з бюджетних коштів ФРН. Загальна сума 315 мільйонів євро, повідомляє видання Bild. У Міноборони Німеччини заявили, що всі машини планують поставити вже цього року. У розпорядження Bild потрапив документ Міноборони від вересня 2023 року, де зазначено, що МРАП для ЗСУ мають поставити партіями по 20 штук із січня до жовтня 2024 року. Однак жодних поставок досі так і не розпочали. За інформацією Bild, план на цей рік скоротили спочатку до 200, а потім до сотні машин. Початок поставок перенесли з січня на травень-червень. Причина в тому, що FFG отримує запчастини для МРАП зі США і лише збирає їх у ФРН. У компанії виникли обмеження ліцензії на експорт зі США в Німеччину, а також проблеми з сертифікацією протимінного захисту. Ну і звісно, коли, знаєте, у нас з вами або ми чуємо якесь обурення з приводу військової ситуації, те, що відбувається на фронті, звісно, не враховуються от такі деталі, як суть цієї статті. І також президент неодноразово казав, що військова допомога іноді дуже сильно затримується. Тоді, коли були підписані якісь контракти, коли тисли руки і домовлялися про те, що та чи інша зброя має прийти в Україну в той чи інший термін, вона от деякою мірою іноді не приходить. І це також нам з вами потрібно розуміти саме для глобального розуміння ситуації, що не все може йти завжди добре. І в питанні, а що саме може не йти добре, от такі ситуації приводяться, в тому числі і з видання Bild, яке зазначає з розслідування, що певний вид озброєння у вигляді таких от бронемашин протимінних, які використовують піхотинці, вони можуть бути невчасно доставлені з тих чи інших причин. Тому нам про це треба знати, розуміти дуже добре, що такі питання, зокрема і в західній пресі, також підіймають на розгляд і підсвічують ці важливі моменти, аби їх було якомога менше. От таких, можливо, десь бюрократичних ситуацій, можливо, десь умисно затримування певних критичних видів озброєння для нас. Тож будемо сподіватися на краще. Також у нас є новини, цього разу про зрадника. Полював на NASAMS та Patriot. У СБУ затримали росіянина-агента ГРУ, який працював в лапках на території 2 областей. Тож, для використання ворожих вказівок зловмисник прибув в Україну напередодні 24 лютого 2022 року під легендою продавця побутової та паливно-мастильної хімії. Довгий час ця людина перебувала у статусі сплячого агента, щоб облаштуватися на новому місці та розкрутити власне бізнес-прикриття. Тож, за даними військової контррозвідки СБУ, восени 23-му році російська розвідка розконсервувала свого агента. Під виглядом комерційних поїздок він їздив по території Київської та Черкаської областей, де намагався виявити батареї та радіолокаційні станції ППО. Розвіддані у вигляді медіафайлів та геолокацій підрозділів ЗСУ агент мав передати своєму російському куратору для здійснення синхронних повітряних ударів по Україні. Тепер чоловікові загрожує до 12 років ув'язнення. Ось такі новини. А взагалі-то і довічно потрібно давати, як на мене, за такі злочини. Це абсолютно загроза національній безпеці і в тому числі і шпигунство. Ну, я думаю, що тут суд буде більш компетентний і також розбереться в цій ситуації. Ми бачимо, знаєте, деякі важливі моменти з цієї новини. По-перше, що Росія готувалась дуже серйозно, і от ця агентура, яку вони сюди заносили просто пачками, вагонами, вона
не тільки працювала от в моменті, так би мовити, на момент саме повномасштабного вторгнення і до того моменту, вона ще й просто і залишалась такою сплячою. Тобто, вочевидь, у цієї розвідки були якісь цілі довготривалі, вони не чіпали цю людину, аби вона трошки могла облаштуватися, можливо, знайти якихось друзів, знайомих, які б також десь, можливо б і допомагали за гроші або поділяли ці погляди. І от так довго, тобто від початку повномасштабного вторгнення і до нині його не чіпали. Тільки зараз росіяни задіяли цього сплячого агента. Питання, чи скільки їх залишилось у нас в Україні, відповідь, скоріш за все, багато. Ну, а другий момент, якщо вони все ж таки розконсервовують у таких от людей, аби ті їздили на машинках і дивилися, що де стоїть, то це теж говорить про певну кепськість ситуації для них. Потрібна якась перемога, потрібно знайти якийсь Patriot NASAMS, щоб його знищити. І, вочевидь, достають от таких от людей. Ну, але ми вкотре з вами бачимо, що доля таких людей, вона абсолютно очевидна. І прорахувати її можна от за менше ніж за секунду. Ми побачили результати роботи, так би мовити, цієї людини, і потрібно про це говорити, знати, розуміти, тому також пильнувати, але в міру без перегибів, так би мовити.